На даний момент ми дуже часто чуємо про різноманітні стратегії, але фактично, як говорять з 2005 року про те, що маємо будувати у місті Львові парковки, безпосередньо величезні місця для паркування, які в ті часи ще були, на жаль, зараз забудовані. І те, як Чаплінський Юліан заявив про те, що депутат там говорить, ну це неправда, тому що є вже певна кількість депутатів, які це обговорюють. То, що Сергій подав цей запит, це сугубо тільки із-за того, що він найшвидше відреагував. А питання дійсно є. Щодо 59 мешканців, які голосують. І ще раз кажу, якщо б ви правильно включили роботу міського управління, зустрілися з людьми, які проживають, заслухали, які в них автомобілі, як вони часто користуються, і хоча б мінімально опрацювали, так як є в нас ухвала в центральній частині міста, де власники квартир мають право ставити свої автомобілі, в'їжджати в центральну частину міста, цієї би ситуації не було. І ви б знали точно, скільки автомобілів має кожен з мешканців. А те, як зараз останній час, це просто ігнорується. Громадські слухання просто левійовані. Ніхто про це не хоче говорити, не дослуховуватися, навіть простому банальному. У вас є певна концепція, ви до тої концепції вчепилися, і ви нею йдете. Але ви забуваєте за прості банальні речі. Я, на жаль, хочу згадати за громадський транспорт. Шикарна річ, хороша перспектива, стратегія. Народ, вибачте мені, ну так як в нас ламаються пантографи, так як в нас колії зриваються, так як в нас електропостачання постачається, ми хоч 300 ще закупимо трамваїв, вони все рівно не можуть їхати по місті Львові. Щодо концепції, я все ж таки скажу слова, тому що це є правильно. Має чітко бути, але сугубо буферні зони. Вибачте, але з 2005 року Андріан гарно зауважив. У нас є ситуація в тому, що ті місця, які були передбачені для того, щоб ми зробили ці парковки, перехоплені зони, їх зараз забудували. І Юліан Чаплінський – це якраз в тому основна проблема.